Вітаю! Сьогодні я хочу, щоб ми разом із вами та жителями однієї сільської вулиці поміркували, чи завжди принцип більшості правильний і справедливий. Пенсіонери, котрі мешкають на околиці колишнього хутора Оренда, тепер одноіменної вулиці села Голоски Литичівського району, впевнені, навіть одна людина заслуговує на увагу та нормальне життя. Наприклад, висипано щебенем дорогу до шосе на Голосків, куди старенькі раз по раз ідуть за будь-якої погоди до найближчого магазину по хліб. І ще далі – по ліки. Вони все життя важко працювали, заслужили за свою працю аж 1000 гривень пенсії, та ще й вимушені шкандибати такі тяжкі для старих ніг кілометри бездоріжжям до крамниці. Не знаю, як вам, а мені це видається вкрай несправедливим. Скажу одразу, в Меджибіській селищній раді про проблему знають. І навіть намагалися вже її розв'язати. Секретар селищної ради, яку уповноважили коментувати ситуацію, каже, бюджет ОТГ не такий великий, аби вистачило на все, тому й відстрочили насип дороги. Ця проблема в нас настала при створенні громади в 2015 році. На початку 2016-го до нас вже звернувся громадянин Цимар. Було декілька заяв по цьому питанню. Також до нас і звертався депутат обласної ради. Також він звертався до депутата обласної ради, щоб зробити ремонт дороги. В 2016 році на дану вулицю, дорогу по вулиці Оренда в селі Голосків було завезено щебень. Але так як неможливо було зробити зразу, 12 сіл об'єдналося в громаду, неможливо було зробити кругом дороги. Туди тільки завезли щебень і розрівняли його. На другий квартал 2017 року планувалося зробити ремонт дороги. Але так як в другому кварталі всі наші освітяни йдуть у відпустки, потрібна була велика сума коштів на виплату відпускних, а також і оздоровчих, перенесли дане питання на жовтень 2017 року. Питання це на контролі і буде вирішувати? Питання це на контролі селищного голови Михайла Анатолійовича Демкова, і він завжди прислуховується до звернень громадян. Я думаю, що це питання буде вирішене. Староста Голоскова каже, коли будуть гроші, тоді й дорога та вуличне освітлення, якого також домагаються жителі Оренди. В перспективі є в планах зробити цю дорогу і провести світло. Якщо виділять кошти, то цього року, можливо, зробимо, тому що тут ця дорога потребує капітальних вложень приблизно десь 50 тисяч гривень. Ну і світло, якщо виділять кошти, теж проведемо сюди до віддалених хатів. Тут метрів 300 світла треба. Та ніхто в Оренді не йме віри, що їхні проблеми бодай комусь цікаві. Я вже 2 роки тут ходжу до цих лодарів. Починаю з президента, прем'єр-міністра. Що і там були? Да. Був там. Відписки на область. А до того часу? До того часу ніхто не говорив. Підійшло время, таке підійшло время. Угу. При радянській владі палець опалець ніхто теж не вдарив. І при цій така сама ситуація і при цій владі. В 17-му році буде виконано, в другому кварталі, вже третій квартал минає, нема. І так нічого нема. Вони вважають нас, оцих за людей, за мусор, за сміття. До них треба великої палки, щоб їх навчити трохи, а потім попустити, і потім вони будуть йти по лінії, так нічого не буде з ними. Не хочуть працювати. Та віддамо належне і місцевій владі. Дорогу все ж підсипали там, де вона була віддавна. От тільки висипаний та невкатаний по-людськи щебінь уже не всюди є і тут. На цій ділянці дороги ще навесні висипали грейдер щебеня, але тут уже зовсім не видно, що тут хоч щось підсипали. А щодо нової дороги, лугом до садиб кількох пенсіонерів, то за неї дорожники навіть братися не хотіли. Пояснили це надто великими капіталовкладеннями. Дорожній майстер, коли пригнали от сюди цього грейдера, пригнали, от і приїхали 3 КАМАЗи з щебенем. Він каже, він тако ногою вступив, каже, КАМАЗ. Отако ногою став ямка, КАМАЗ щебня. Сюди ногою став цю ямку, кричить КАМАЗ. Ви розумієте, чи ні, які захвати в людей? Їм треба тут ешелон щебня на цю дорогу. Та тямки немає навіть підгорнути. Сів той грейдер, горне щебінь в двір.
в заборі горнощебні, то ж його треба підправити, то ж його треба зробити гарно, акуратно. Ні, тут він ламає, тут він не може, тут він не понімає. То вон племянник сидить на грейдері, каже, залізь в грейдер, покажи йому, що треба зробити. То там от ми чуть-чуть розгорнули. Приїхали камази, а сюди він дійшов, я тут не можу. Ну, а хто ж може, що баба з трипом тут може? Цей чоловік та його сусіди живуть віддалік долини. На своїй ділянці дороги через оренду вони самі, ще кажуть, у 80-х почали купляти будматеріали, сипати дорогу і досі підтримують її в більш-менш пристойному стані. Останні от два крази ми скидалися, то висипали от біля Гайдашевського, цей в'їзд, там де прицеп стоїть, а далі вже йде засипано мучкою. Там було два крази висипано, це ми скинулися по 700 рублів, це було рік, да, десь рік назад. Ну, а так ми зараз підсипаємо. От цимер там він постійно підсипає мучку. Самі купляємо мучку, на як же? Самі купляємо це все, щебінь розвертаємо. Нікого там не просимо. А тут же ж немає кому. Тут це на околиці віддалених садиб, віддаленої на кілометри нової вулиці Голоскова. Там мешкає всього кілька людей. Серед них літні подружжя Василь Солоділов та Марія Матович. Вони побралися вже в зрілому віці. Так уже склалося їхнє життя. Тут три хаді живе, каліки самі. Люди хоч і живуть тут майже все життя, звикнути до незручностей не можуть. На старості стало важко долати кілометри бездоріжжям за будь-якої погоди, щоб купити в Голоскові хліба, та й суцільна ввечері темрява на їхній ділянці оренди пенсіонерів лякає. Живеться так, як старому. Старий є старий. А теперішнє время тоді. То так хочеться, щоб той світ таке, як може, буде тут хоч подивитися. І з двору крали, каструлі, і все крали. Скажіть, чи з ваших дітей, чи з вашого чоловіка дітей ніхто не захотів вернутися сюди, в це село жити? Ні. Я, а ще зараз всі. По роботах пороз'їжджалися, ну, або діди поки. Може, як не заможемо, то таке мусять. А поки ми ще самі трохи обходимо, самі робимо, то ще. Та й так. Скільки разів у місяць чи в тиждень ви мусите йти у Голосків, наприклад, по хліб, чи по ліки, чи по ще щось? Ну як скільки? Через днів 3-4 з'їли, купили, не накупися ж хліба 2-3 буханки, бо ж він з'їли, знову поїде. Ну він ще трошки крепший, то він ще поїде на лісопеті ще є. А я вже і не на лісопет не сяду, і не... Це ще впала, побила, ще була трошки крепша, а це впала, побилася. Стосовно вуличного освітлення, яке обіцяли провести, то старенькі кажуть, електродроти та стовпи в оренді – привілей віп-персон. Був ще покійний герой Герасимович, то там зробили світ, от як вони розказували. Ну, вони там, було їм легше, то вони на той бік вони все встроїли. Тоді тут ці хлопці мають свою техніку. Треба вгородитися. Включили цей ГЕС для тичів, приїхали, поставили їм фонарі. Тоді Маруся Олійник була цим депутатом, приїхала до себе, поставила фінар. Тепер Леся це Гулько, пішла з бурлакою робить, пішла в сільраду. Зробила собі фонар, поставили. Хто до влади приходив, той ставив собі ліхтаря біля дому. А тут хлопці були. Ви вже в сільраду не попадаєте, то вам не світить тут на вулиці, щоб світило. Ми не люди. Люди, відповідаємо ми та жителі оренди. Люди відпрацювали, от вони всі, ланка, от одна людина, от друга, ви розумієте, це катастрофа, що сьогодні приїхати сюди, таку делегацію, стільки часу затратити на це от все, і все в нулях. Грошей немає, нічого в нас немає, спеціалістів немає. Це дуже трудящі люди. Тут була колись шляхова бригада, строїли безплатно дороги. Дуже натрудились люди, віддали, багато вимерло. Самі будували дороги, а в своєму хуторі не мали дороги. Ну так, таке руководство було, так приказано було. Державні дороги будували. Є тут між нами трударі. Є, наприклад, Василь Костянтинович Солоділов. От він стоїть. 70 років попрацював. Внимання ніхто не обращає.
Вони отримують по 20 тисяч, а він отримує 900. Трудящих людей, хутора оренда і раніше в пору колгоспів не дуже тішили увагою. Дороги, про яку зараз йдеться, та світла на вулицях і тоді не було. Але хуторяни тоді переймалися зовсім іншим, як і всі. Тоді було геначе время, ніхто не обращав, бо всі хотіли, щоб заробити, щоб їсти хотіли, а не на дороги. Газ мав йти тільки до Голоська, бо сюди далеко везти. Я пішла, вже просила голову свого, директора з фірми і голову сільської ради, просила, що не мініть нас, бо вже ми бідні зазнали добре, без світла довго ми були. Вода стояла така, в чоботах собі. А вийти на дорогу, ми собі в чоботах виходимо до траси, там вже перезуваємося, їдемо на Хмельницький. Та саме радянським періодом і невикористаними можливостями сьогодні дорікають жителям оренди. Мовляв, чому тоді дорогу не зробили? Ви дивіться, що пише нам з Летичева спеціаліст, крупний спеціаліст, не пам'ятаю фамілії. У вас жив, на території оренди жив герой соціальної праці Гайдашевський Андрій Герасимович. Чому він вам в ті роки не зробив дороги? Так це написано? Так і було написано, я читав. Я читав, це сам лічно читав. Я би йому морду набив за такі розговори. Лист такий справді є, і я можу його зачитати. Це 16.09.2016 року написано, що на даний період на дану вулицю вивезено та розгорнуто 40 тонн щебеня. Але за 71 рік, післявоєнний рік, при господарюванні багатомільйонного колгоспу «Україна» села Голосків, агрофірми «Обрій» села Голосків, багатої Голосівської сільської ради, будівництвом дороги по даній вулиці не займалися, на якій проживав герой соціалістичної праці Гайдашевський. На даний час кошторис для проведення будівництва дороги по даній вулиці, на якій проживають два пенсіонери, буде коштувати 300 тисяч гривень. Перший заступник голови адміністрації пан Антошевський. Така от історія, сумна, але, можливо, не безнадійна. Зважаючи на обіцянки теперішньої влади в жовтні розпочати щось робити, коли, звісно, ці починання підтримають тамтешні депутати селищної ради. І на цьому бувайте. До зустрічі.